Я йому в 20:49. Я йому у 20:49 написала повідомлення. Синку, приземлишся, напиши, що все добре. Повідомлення у відповідь від сина 20-річного Володимира Олабіна Валентина так і не отримала. Позаминулого року курсант університету повітряних сил, ще 18 його однолітків та 7 членів екіпажу розбилися внаслідок аварії літака Ан-26 під Чугуєвом. Ніхто не вірив, що може статись така трагедія, тому що всі довіряли офіцерам, старшому складу. Вони взяли відповідальність за наших дітей. Загиблі з 11 областей України. Частина родин сьогодні з портретами під Чугуївським міським судом. Ти говорили, що літаки вже такі древні, що градом побіло самоліт. Говорили, неоднократно говорили. Казали, що відмова двигуна траплялася напередодні, за декілька днів, саме на цьому літаку. Стільки дітей угробить, готових. Я б їм і 15. Будівлю посилено охороняють поліцейські. Сьогодні тут має відбутися перше підготовче засідання у справі. До участі запросили понад півсотні учасників. Занедбали ставлення до служби та порушення правил польотів підозрюють 6 колишніх військових посадовців. Екс-начальник університету повітряних сил імені Кожедуба до засідання журналістам відповідає. Ні, не вважаю себе винним. Чому? Це інше питання. Свою позицію не пояснює. За ще одного підозрюваного, керівника польотів на аеродромі Олександра Жука, відповідає його адвокат Андрій Поліканов. Ще зарано давати якісь коментарі. Все буде подалі. Ми все пояснимо, все надамо. Заступники командира Чугуївської бригади від коментарів відмовляються. Поспілкуватися з двома іншими підозрюваними, командувачем повітряних сил Сергієм Дроздовим і командиром Чугуївської бригади В'ячеславом Глазуновим, журналістам не вдається. Починається засідання. ЗМІ до зали не пускають. Відеотрансляцію засідання вмикають в іншій кімнаті. Захисник підозрюваного командира бригади просить розглянути справу не одним суддею, а колегією з 3. Суддя йде до нарадчої кімнати. У перерві мати загиблого курсанта Анжела Дудла звертається до командувача повітряних сил. Ваш мундир його зняти і спалити, не достойно цього. Командувач кличе судову охорону. Заберіть, будь ласка, цього чоловіка, якого ображаєте. Перед входом до зали з плакатами стоїть Алла. Вимагає покарати винних у смерті племінника. Пише панове на коліна і вибачення. В кухні є своя вина. Суддя повертається і задовольняє клопотання. Для розгляду формуватимуть колегію суддів. Заперечувати проти цього не можуть, пояснює прокурор Павло Юхимович. Сьогодні в підготовче судове засідання з'явилися всі обвинувачені, всі 6. В такій категорії справа, саме де санкція статті передбачає позбавлення волі до 15 років, суд зобов'язаний роз'яснити обвинуваченим право на розгляд такої категорії справ колегіально в складі 3 суддів. За словами секретарки суду Ксенії Шикової, нове засідання призначать після того, як сформують колегію. Коли це зроблять, секретарка не знає. Дмитро Гребінник та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харківщина.